Миколаївські патрульні затримали організаторів незаконної парковки. Завдяки спільним діям правоохоронців та активістів лише з початку цього року вдалося припинити діяльність трьох платних стоянок, які діяли попри розпорядження міського голови, яким забороняється організовувати в Миколаєві платні послуги за паркування. Діяльність платних парковок в Україні регулюється відповідною постановою Кабміну, де містяться чіткі вимоги до організаторів подібного виду послуг. Це наявність паркоматів, в'їзних та виїзних терміналів, відповідна розмітка і, головне, задовільний санітарно-технічний стан дороги на парковці. Нічого цього не побачили активісти, котрі проінспектували кілька стоянок в Миколаєві. Тому, помітивши в районі ринку Колос людину, котра брала плату за стоянку машин, викликали правоохоронців. Патрульна служба затримала правопорушника і доставила його у відділ Ленінського району. Через некоторое время другой экипаж, прибыв в указанное отделение полиции, увидели, как в холл отделения зашли мужчина и женщина, и, подойдя к этому ранее доставленному, скажем так, парковщику, отобрали у него, ну, он добровольно им отдал этот кассовый аппарат, деньги, они развернулись и ушли. Такі дії викликали обурення активістів разом з правоохоронцями. Вони вибігли слідом за порушниками порядку і заблокували їх автомобіль. Добровільно повернути касовий апарат з грошима, котрі являли собою речові докази у справі, вони відмовились. Тож чоловіка і жінку довелось у буквальному сенсі витягати з автівки і вдягнути кайданки. Гучний арешт закінчився тим, що затриманих відпустили вже за півтори години. Слідчі Ленінського РОВД пояснює, що у паркувальника були всі необхідні документи для здійснення подібного роду діяльності, тож чоловіку висувають обвинувачення лише в тому, що його парковка не благоустроєна, як того вимагають чинні норми. Ну, поки проводимо перевірку, ну, якщо все підтвердиться, то, звісно, що чоловік буде привлечений по даній статті. Це, що стосується парковки, нарушення правил на парковках, содержання парковок. Тож порушник відбудеться штрафом у сумі від 340 до 510 гривень. Активісти, котрі брали безпосередню участь в цій історії, обурюються. Кажуть, що такі паркувальники більше скидаються на шахраїв і мають відповідати саме за статтею «Шахрайство». Граждане міста Миколаєва обманювалися 4 роки, і в результаті вони будуть нести відповідальність за це в районі 300 гривень. Ну, як би це неправильно, тут можна було б кваліфікувати їхні дії по статті 190 – мошенничество. З такою думкою погодився і адвокат Максим Красюк, до якого ми звернулись за роз'ясненнями. Юрист зазначає, слідчі розглядають кожен такий випадок як окремий, а це помилка. Верховный суд уже давным-давно определил, что если, скажем так, преступление имеет системный характер, направлено на один и тот же объект, совершается одним и тем же способом, то тут следует учитывать как бы ту сумму ущерба, которую, в принципе, таким образом зарабатывают. Активісти дорожнього контролю мають намір і далі інспектувати незаконні парковки в місті, а також нагадують миколаївцям, що згідно з розпорядженням міського голови, ще з 2012 року всі паркувальні майданчики міста є безкоштовними. Збір грошей на необладнаних для паркування стоянках – це незаконне збагачення шахраїв, котрі при цьому не несуть жодної відповідальності за припарковані автівки. Наталія Якобсон, Артем Білібов, Олександр Пан. Телевізійні новини Миколаївщини.